Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Напередодні Дня захисника України ми поговоримо про те, як змінюється українська армія, як її забезпечують зброєю та усім необхідним, які нові зразки зброї готуються. Ну і болюче питання для миколаєва-миколаївців, чи будуються і чи будуть будуватися нові кораблі. Гість нашої студії – головний сержант 406-ї окремої артилерійської бригади Військово-морських сил Збройних сил України Євген Шевченко. Вітаю вас. Добре. Ми готові приймати ваші дзвінки, запитання, побажання за телефоном студії 76-92-33. Ми працюватимемо в прямому ефірі ще близько 25 хвилин. Євгене, перше запитання, в принципі, основне. Що змінилося за останні роки, якщо можна виокремити за 4 роки? Я знаю, що ви почали службу у 2011-му, так, служили в Криму, були морським піхотинцем, близько року ви артилерист, да. Але в складі так само Військово-морських сил України. Як змінилася армія за ці 4 роки? Ну, вже більше, ніж 4, якщо так рахувати. В який бік і як змінилося? І технічно, і з інших боків. Ви знаєте, конкретно по техніці очень слабо движение, но идет. То есть в армию поступают новые образцы техники. Это колесная техника КРАЗы для всевозможных нужд. По бронетехнике я бы не сказал, конечно, чтобы там такие конкретные продвижения. Служа в морской пехоте, я не видел, конечно, каких-то новых образцов бронетехники. Конкретное обеспечение тыловое. Ну, знаете, я товарищам, которым я служу, которые только начали свою службу, год-два, я им говорю в шутку, что если бы меня, когда я служил в Крыму, обеспечивали так, как сейчас меня одевают, то есть вещевое обеспечение, то я бы был бы самым счастливым, наверное, военнослужащим. Очень хорошо в этом плане сейчас идет поставление в армию. Конечно, да. Самое первое по нужды закрывают это тем военнослужащим, которые находятся в... Сейчас это уже называется ООС. Все идет сначала туда, потом уже, конечно, будут обеспечивать военнослужащие, которые находятся в городах. Но все равно обеспечение есть. Если не секрет, в чем полягают самые ваши обовязки? Если так обобщенно, то обработка информации, которую мои товарищи, мои подчиненные передают мне, я там определенными документами это все обрабатываю и даю уже дальше своим командирам. Ну, назовем разведка, аналитика. Какие-то технические засоби при всем задеянии? Да. По поводу технических засобов, вот именно... Вот эта война, которая сейчас идет на Донбассе, дала очень большой толчок именно по цифровым таким ведениям разведки. Это в первую очередь это воздушные беспилотные летательные аппараты. Сейчас очень хорошо, кстати, поставило наше Министерство обороны на поток это все. Очень много. Это на базе сами нашего производства? Да, да, именно нашего. Не только ЛЛЭКа, это и ПД-1, это Фурия, это на базе Житомирского института там есть люди, ну, так сказать, так называемые народные кулибины, которые имеют какое-то представление в электронике, и они собирают даже свои коптеры для разных, так сказать, ну, це буквально за останні 4 роки. Да, ця індустрія. Да. З'явилася і розвинулася. Я не впевнений, що ми вже досягнули рівня ізраїльських апаратів, але, тим не менш, їх вистачає для ведення розвідки, так? Так, тому що, ну, їх дуже вистачає, як ви говорите, тому що, ну, грубо говоря, один польот безпілотного апарата, який займає, ну, від 40 хвилин до 2 годин, він займає роботи цілого відділення, розвідділення. Замінює роботу, так. Тим більше постійно ризикуючи життям, да. Якщо йти так у розвідку таким чином.
Розуміло. Говорячи про нові озброєння, ми обов'язково торкнемося і, як я вже сказав, болючі для Миколаєва теми. Я пропоную зараз переглянути ролик, підготовлений державним концерном «Укроборонпром», щодо того, скільки якої техніки протягом 2017 року вони поставили до армії. Ну, це так досить симпатично виглядає. Потім поговоримо ще про техніку і про інше. Ну, одразу хочу відзначити, що в цьому ролику не було жодного корабля, катера, нічого подібного, те, що дійсно нам болить. Натомість, зовсім нещодавно пройшла інформація про те, що вже вирішено питання про поставку в Україну двох, ну, геть не нових, але начебто ще здатних нести службу катерів, десантних катерів американського виробництва, так звані «Айленди». Можемо переглянути невеличкий сюжет про те, що вони таке, ну там певні технічні, принаймні, характеристики. 27 вересня на базі у Балтиморі берегова охорона США передала Україні на безоплатній основі два катера типу «Айленд». Наша держава має платити 10,1 мільйона доларів за супутні послуги. Катери «Айленд» – це клас швидкохідних патрульних катерів, побудованих на верфях Сполучених Штатів Америки для потреб берегової охорони. Вони призначені для патрулювання та пошуково-рятувальних операцій в прибережних водах. Короткі характеристики. Довжина близько 34 метрів, ширина 6,5 метрів, осадка 2 метри, водотонажність до 168 тонн, швидкість 29,5 вузлів, екіпаж 16-18 чоловік, з них 2-3 офіцери, повна автономність 5 діб. Штатно оснащені радіолокаційною станцією, моторним човном, системою кондиціонування та опріснювачем морської води. Штатне американське озброєння складається з 25-мм автоматичної артилерійської установки і двох 12,7-мм кулеметів. Втім, в результаті модернізації є можливість встановлення іншого озброєння, як вітчизняного, так і закордонного виробництва. Ну, ось 10 мільйонів – це не вартість корабля, але те, у що він нам обійдеться, це, звісно, не так багато, як могло б бути. Але, як ви почули, що там є два кулемети крупнокаліберні і гармата невеличка. Я не хочу порівнювати, звісно, але вкотре нагадаю про можливості і потенціал того корабля, котрий закладений понад 6,5 років тому у Миколаєві, і секції якого майже готові до того, щоб їх зібрали і насичили необхідним озброєнням і обладнанням. Йдеться, звісно, про корвет. Він закладений на Чорноморському суднобудівному заводі, але вже без місяця, здається, 5 років фінансування не відбувається.
Корвет ближчий за своїми технічними характеристиками до фрегату, водотонажність 2,5 тисячі тонн, автономність 30 діб, здатен працювати і в морі, і в океані. Озброєння, а це ракетні установки, гармати, торпеди, все планується західноєвропейського виробництва. Тобто, навіть сьогодні, незважаючи на те, що проєкт готувався 10 і більше років тому, це ще сучасний корабель. Але ми його не будуємо, ми будуємо невеличкі артилерійські катери, теж непогано, теж добре, для певних операцій вони, звісно, підходять. А такий корабель чомусь зараз виявляється нам не потрібний. Хоча минулого року, 22 листопада, Кабінет міністрів вніс зміни до державної цільової оборонної програми будівництва кораблів класу «Корвет» за проєктом 58-250, передбачив фінансування на 2018 рік. Цього року мали надійти на будівництво 1 361 000 000 гривень. Ось як таку перспективу прокоментував у березні цього року командувач Військово-морських сил України Ігор Воронченко. Давайте послухаємо. Перше, це буде дійсно одиниця дуже вагома, і ми можемо апелювати в будь-якій точці Чорного моря і поза межами Чорного моря. По-друге, це робочі місця в Миколаєві і в інших місцях України. Ну і по-третє, це соціальна напруга, та яка виникала в Миколаєві з приводу невиплати зарплат 61, працівникам 61-го комунального заводу. Воно як-то полегшить і дасть людям надію, що суднобудівна галузь нашої держави буде тільки розвиватися. І я впевнений, що по постанові план чотирьох корпусів будівництва. В подальшому з належним фінансуванням воно буде втілене в життя, і ці всі чотири корпуси до 28-го року будуть прийняті в склад флоту. Це, до речі, відео наших колег із телекомпанії «Бриз» Військово-морських сил України. І от буквально два місяці після цього дня минуло, вже наприкінці травня цього року, Ігор Воронченко констатує зовсім іншу ситуацію. Він вже не має того оптимізму. Дякуємо нашим колегам з «Інші.ТВ», Миколаївської інформаційної агенції, за наступний коментар. Констатую факт. Вроді би всі мужі державні підписують постанову, але кошти рахують після того, як підписали. Приходить листа буквально 2 тижні тому, що немає в державі коштів відповідних, і ми за рахунок Міністерства оборони проводимо фінансування. Мене це збурило. Я звернувся до адміністрації президента, я звернувся до депутатського корпусу і до міністра, до начальника генерального штабу, отримав підтримку від міністра, отримав підтримку від замміністра. Зараз розглядається питання, щоб все ж таки в другому півріччі цього року кошти були знайдені. Я вибачаюся, Євгене, що такий довгий у мене майже монолог разом з іншими, щоправда, сюжетами. Ми ще обов'язково вернемося до вашої служби. Просто, щоб завершити цю тему, я хочу запропонувати ще один фрагментик відео. У розвитку, так би мовити, питання будівництва чи не будівництва корвету. 18 вересня у цій студії ми спілкувалися із генеральним директором Миколаївського суднобудівного заводу, колишній завод імені Чистівного комунара, Валерієм Калашніковим, і він так само прокоментував ситуацію. На жаль, поки що оптимізму немає.
На сегодня как бы ситуация, она с одной стороны крайне понятна, а с другой абсолютно непонятна. Потому что действительно с 2013 года заказ, повторяю, гособоронзаказ находится на Черноморском слесарном заводе. С 2013 года финансирование его остановлено. Совершенно непонятно почему. На прошлой неделе был рядовый комитет, который готовит постановление уряда. В том числе и рассматривался вопрос по корвету. По непонятным для меня причинам вопрос был снят уже в процессе рядового комитета на рассмотрение. Рассмотрение был снят. Поэтому опять судьба гособоронзаказа, она остается за кадром. Мы не понимаем, что будет с ним происходить. В то же время мы понимаем, единственный верный путь его достроить, он есть, и мы его излагали и готовили на рядовый комитет эти материалы, но, к сожалению, вот он не там, заказ стоит на Черноморском заводе, работы никакие не ведутся, и я даже не могу прокомментировать, почему это происходит и что мы ждем. Мы знаем прекрасно ситуацию на Азове, мы знаем ситуацию на Черном море, мы знаем состояние наших военно-морских сил. Конечно же, за те 4 года можно было уже о нем забыть и начать строить давно другой, и была бы ситуация, наверное, немножко другая. Можете прокоментувати, якщо є що сказати з цього приводу? Ну, сказати, звісно, можу по тому, що в даний момент, учитывая всі ті провокації, які відбуваються вже останній рік на Азовському морі, коли наших рибаків задержують ФСБ, задержують їхні пограничники, вони перекривають Керченський пролив, аргументуючи тим, що все это наше, как они говорят. И есть большая вероятность того, что со стороны Азовского моря, со стороны Черного моря пойдут большие корабли. И тот флот, те катера, которые сейчас есть у нас в Украине, в военно-морских силах, ну, насколько я понимаю, я, конечно, не стратег, я не генерал, я не адмирал, но эти катера, они смогут сдержать всего лишь на какие-то мгновения тот флот, который сейчас находится в Крыму у россиян. Поэтому, конечно, не нам это решать, как оно говорится. Ну, хочеться вплинути, правда? Хотілося. Якщо не помиляюсь, коли ділили Чорноморський флот Росія і Україна, так по-братськи поділили, і Україні дісталося близько 18%. Після цього вони його підсилювали, ремонтували, і заводили туди нову техніку. Так що це дійсно серйозна проблема. Ви, коли служили в морській піхоті в Криму, ви, напевно, на навчаннях ходили десантним кораблем, ну, скоріш за все, Костянтин Оршанський, котрий залишився в Криму, на жаль, не вдалося його повернути. Морська піхота без кораблів може бути? Ніяк. Ніяк не може. Ну, а на той момент все ж таки, ну, скажімо, слабенький флот у нас був, так, на той момент. Сьогодні ще гірша ситуація. І тим не менш, навчання проводились? Рідко. При службе в Крыму учения были действительно очень редко. Они проходили в основном в летний период и по времени занимали какой-то месяц, две недели, месяц. Вот. Вот в этом и заключались все учения, когда была служба в Крыму, ну, до периода 2014 года. А сегодня? Сегодня... Ну, уже без кораблей, напевно. Без кораблей, да. Хоча Олефіренко... колишній Кіровоград, можна також використовувати, ну, для десантування і використовується. Він використовується, але, допустимо, всі ті потребності, які зараз є в нашій армії, на тих учениях, які проводяться, він не може справитися з таким об'ємом. Розуміло. Я хотів би трошки, щоб ви розповіли ще про себе, оскільки ми проводимо передачу напередодні Дня захисника Вітчизни, і ви як приклад захисника України. Ви родом? З Донбасу. З Донбасу. Ну, це складний момент, 14-й рік. Чи були якісь сумніви, думки, залишитися, не залишитися, тим більше потім, коли почалася війна там?
Спочатку в Криму, а потім Донбас. По поводу Криму, это вообще отдельная история. Когда именно был Майдан, местные телеканалы крымские, это они показывали, то есть такая, как промывка мозгов, так называемая. То есть действительно все те люди, которые служили в Крыму, они все говорят, ну это бендеры, они убивают людей, они там убивают беззащитных милиционеров, то есть ну, все те процессы, которые были на тот момент. Ну это дубль российской пропаганды. Да. Конкретно по поводу того, оставаться там или нет, я с самого начала я сказал, что я буду выходить на материковую часть Украины, хотя нас там запугивали, что на границе уже заградотряды СБУ стоит, вы только пересечете границу Крыма, вас все, наручники на вас оденут и посадят. То есть мы как бы не понимали, за что нас садить? За то, что мы остаемся верными своей присяге. Вот. И в конечном итоге, конечно, очень много людей именно благодаря вот этой всей промывке, так, они остались там. С батальона, с нашего батальона, в том, где я служил, вышло всего лишь 60 или 62 человека, я уже точно не знаю. Керченский батальон. Да, Керченский батальон. Очень мало людей. А что далі було з тими, хто залишився, ви в курсі? Ну, конкретно... Чи багато їх залишились в Криму, чи поростикали по інших регіонах? Була така інформація, що всі ті, хто залишився там служити, дальніше, як їм обіцяли, вони службу не проводили в Криму. Это и Дальний Восток, это и Кавказ, это и Донбасс. Ну, Россия велика, так. Да. Які зв'язки із батьківщиною вдається підтримати? Ви з Донбасу? Да. Вдається? Да. Добре, я розумію, складна тема. Що стосується забезпечення технічного, ви кажете, не дуже так швидкими темпами, але поповнюється, так? Технічно. І ваші, в тому числі, підрозділи, ваш підрозділ. Що стосується забезпечення харчування, матеріального, я так розумію, теж краще. А як із кадрами? Ну, от зараз теж. Це одна із самих больних тем, навіть от в цьому році. Якщо 14-15 рік, то люди йшли в основному як добровольці, которые, ну, они шли не из-за денег, они шли только для того, чтобы защитить свою страну, не дать вот этой границе сдвинуться уже, там, как обещали все генералы ДНРовские, ЛНРовские, там, дойти до Киева, до Львова. А сейчас проблема состоит в том, что люди, которые пошли служить еще в 2014 году, в 2015 году, они сейчас и служат. А новых пополнений нету, потому что, ну, нету социальной защищенности военнослужащих. Mm-hmm. Она очень слабая. То есть человек, находясь или на учениях, или находясь в зоне проведения операции, у него мысли не о том, как мне сделать эту поставленную задачу, а мысли все о том, что у меня происходит дома, как моя жена, как моя, там, у каждого своя мама, девушка, дети. То есть они как бы в нашем государстве есть, да, законы, которые говорят о том, что социальная защищенность военнослужащего и членов его семей, ну, военнослужащего, да, как бы стараются какими-то там льготами задобрить, а конкретно по семьям нет. И из-за этого люди, которые хотят служить, они говорят, ну, я лучше где-то поеду. Как сейчас это стало уже, на самом деле, очень плохо. Поеду за границу, заработаю там больше денег, чем в армии сидеть. Вот. Вы залишаетесь? Да. Ну, каких же таких планов кудись поехать и заработать нема? Пока нет, пока я служу. Дякую вам. Ну, я у вашей особи хочу привітати усіх наших військових, усіх, хто не зрадив, коли до цього схиляли, усіх, хто продовжує служити. І таким чином захищати Україну. Вітаю вас, вітаю усіх наших глядачів.
трошки на сумній ноті ми завершили, але це проблеми, які необхідно вирішувати. І в тому числі від нас може залежати їх вирішення, якщо ми почуємо і будемо вимагати того, що необхідно змінювати в країні. Дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Побачимось.